Агропродовольчі ринки України офіційно запрацювали. Уряд затвердив вимоги щодо їх роботи під час карантину, які оприлюднено Департаментом комунікації Секретаріату Кабінету міністрів України 29 квітня 2020 року, де подано перелік пунктів, обов'язкових для дотримання як покупцями, так і продавцями, а відповідальність за організацію роботи і належні умови лягає на керівництво ринків. Відкрив двері для відвідувачів і центральний ринок Ужгорода на вулиці Курятовича. Біля входу черга. Охоронець контролює кількість людей, які всередині, запускає відповідно до норм карантину. Одразу дезінфікація рук та температурний скринінг. У приміщенні саме обробляли дезрощену підлогу. Дотримуються, бо чекав на вході, доки мене запустять, бо казали, що багато людей і зразу не міг попасти. Дуже добре, що ринок заробив, а ще й парикмахерський треба би відкрити. Що кушать, покушаємо, стріться негде. То кожен для себе і для своєї сім'ї дотримується. Тут шутки плохі. Як покупці, так і продавці – усі в масках. Товар, який готовий для споживання, накритий плівкою. На прилавках – деззасоби. Всі заходи безпеки, рукавички, маски, антисептики. Так, звісно, добре, бо є збут, можна продати. Вдома не висидиш стільки. Треба щось робити. Так, звісно, воно портиться, треба якось її збувати, продавати, щоб люди теж купляли, смакували. Нам добре, людям добре, тому що люди мають що вже свіже домашнє з'їсти. Не всі привикли в супермаркетах харчуватися. Тому що в супермаркетах не купиш ні домашню курку, ні яйце, ні сало. Так що добре. У нас були і до того такі вимоги. Антисептик обов'язково, маска обов'язково, товар має бути закритий, цей, який їсться зразу. Кури ми пакуємо. Ну, зелень вона миється, її не обов'язково пакувати. А так, як завжди, руки миються. Порядок здійснення торгівлі харчовими продуктами на агропродовольчих ринках Ужгорода визначено розпорядженням керівника з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Маски як у продавців, так і відвідувачів ринків. Обов'язкова дезінфекція кожних 3 години території, на якому розташований ринок. Присутність на території ринку протягом всього робочого дня 2 працівників Держпродспоживслужби і температурний скриніг на вході територію ринку. Керівники ринку повинні забезпечити не більше як один покупець на 10 квадратних метрів на території ринку і відстань між продавцями 3 метри. Також щоденно перевірятимуть дотримання протиепідемічних вимог на ринках представники Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. За порушення норм передбачена і відповідальність. В обов'язковому порядку має бути адміністрація ринку стежити за дотриманням і припиненням роботи чи усуненням так званої несанкціонованої торгівлі як на ринку, а також на прилеглій території. В обов'язковому порядку має бути через засоби відповідно гучномовного характеру або іншим чином повідомлення адміністрації постійно про наявні відповідно протипідвічні заходи фізично на території ринку. Зміни до кодексу правопорушення 44 значком 3 щодо штрафних санкцій, які застосовуються постановами на підставі матеріалів, які подаються органам національної поліції. Суд виносить рішення, штраф – це 17 тисяч на громадян фізичних осіб, а на посадових осіб – до 170 тисяч. Відновлення роботи агропродовольчих ринків забезпечить альтернативу містянам купляти харчі не лише у магазинах, а продавцям – умови для продажу. Особливо продуктів, вирощених фермерами чи сімейними господарствами. І, відповідно, можливість заробити на життя.